активно, не зупиняючись, працює швейна рота Дніпра. Дівчата вже пошили безліч різних, як і спідніх, так і верхніх речей, одиниць, які необхідні, просто необхідні і потрібні хлопцям і захисникам нашим. І, звичайно ж, постійно відправляють усе, що шиють. І ви настільки активно все це робите, що ну, вже і зараз, і в нашій студії ми покажемо, як виглядають одиниці і примірники. Це те, що зараз потрібно. Тому що потреби змінюються. Взимку одні були, так, коли було холодніше. Так, а зараз вже інші. І ми зараз про це поговоримо, і про те, де ви берете тканину, і як саме відбувається обмін, і що саме ви зараз віддаєте, та як відправляєте. Це найголовніше зараз. Можна нашити і не мати змоги відправити. Отож, у нашій студії Марина Пальченко, Ксенія Самойлич, волонтерки благодійної організації «Швейна рота Дніпро», ось так називаєтесь ви. І, звичайно ж, ми дуже раді, що ви сьогодні у нас, у нашій студії, пригощайтесь чаєм. Дякую. І будемо говорити про те, як же ви взагалі вирішили це все робити і з чого почали? 28 лютого, коли я зрозуміла, що я не можу стояти осторонь, до мене прийшла в голову ідея зробити проєкт, який зміг би допомагати нашим хлопцям. Я запросила своїх подружок зі швейних курсів, подружки запросили своїх подружок. Я познайомилась, в один день я познайомилася з бізнесменом Олександром Трубіним, у нас є такий, він керує нейрон, ну, якийсь, ну, софт продає. Познайомилася, він нам надав приміщення, ми зібрали всі машинки зі своїх подруг, друзів, дівчата своїх запросили, всі, ну, всі так згуртувалися, ми поставили це в приміщення і вже 28-го почали шити. Отак, за 4 дні, так? Ми так, все зробили, за один день. За один день. І, це, знаєте, така величезна сила непереможного народу. Я думаю, тільки так, тому що ну, нас інше не може, ну, ми так згуртувалися. Так. Дівчата, це було все зроблено ну, перший день, а в нас прийшли наші волонтери, кажуть, треба 20 балаклав. На коли зможете дати? Кажемо, через 2 години будуть. Машинки налаштували, швидко сіли, вручну все кроїли. Спочатку ножицями, у нас з Мариною наші бідні руки, то пережили це стільки ножиць. Це треба знати, як це все робиться. Так. Це ж треба десь знайти викрику. Це ж величезна справа. Я позвонила Ксенії та Христині і кажу, дівчата, терміново треба. І вони знайшли там, мабуть, там, за годинку. Да, за по дівчатам, які шиють, у нас багато майстринь в Україні, які шиють для себе. Ну, там, цей одяг, який там на мені зараз, на Марині футболочка, то ми самі пошили. І, принципі, самі шиєте. Та, ми самі собі шиємо. Тепер ви вже навчилися, мабуть, ще більше, де приймаєте величезний досвід, можете пошити що завгодно. Які були найбільші примірники, які найменші, які партії взагалі? Ну, поскільки штук. Ну, ми пошили, ми так рахували балаклави, дуже активно шили. Це теплі, там близько 3000 балаклав ми віддали. Ну, то все партія між йде. Десь 700-800 теплих костюмів, які хлопці піддягали під штани, куртки, бо ну, дуже холодно було. Щось нижнє, так як нижнє спідня білизна. Спідня білизна з флісу. Ми її шили, там такі кольори, Ксеня, розкажи про кольори. Кольори у нас були різні. Це ж треба було спочатку хакі, кажуть. Ну, хакі ми купили весь, що був в магазині. Потім закінчився хакі, взяли блакитний, потім червоний, потім зелений. Все, що було, з цього шили. Головне, щоб було тепло хлопцям і того, що якраз і дощі йшли, і так холодно, і морози. І ми просто приходиш додому, і виходиш з машини, і вже замерзаєш. А вони цілий день там стояли. Ну, і це ж настільки цілодобово, звичайно, так, треба, щоб воно якось просихало, і щоб бажано було щось змінне, тому що в одній і нема де попрати. Ну, справді, такі випробування для всіх, і хлопці, які з 14 року ще воювали, вони знають вже усі нюанси, які можуть бути, і що саме треба. Ну, ми, можна сказати, підготовлені морально вже до всього, тому що Україна переживала часи складні дуже давно. І волонтери, волонтерський рух, який був у Дніпрі, він взагалі є взірцем для всієї України. Тобто ми багато чого зробили, знаємо, як це, як згуртуватися. І вже дівчата, які шили, вони вже, мабуть, мали якісь контакти і десь могли порадити. Щоб так, я з 2014 року шила в составі швейного батальйону.
і тому в мене був деякий такий опит, і я змогла швидко це організувати. Угу. Тобто я знала, які потреби є, тому що стикалася з цим раніше. Так, балаклави, так були. Потім що далі? Це ж все трошки тепліше ставало, мабуть, хлопцям вже щось інше треба так, було. Потім їм потрібні були футболки, ну, після балаклав термобілизна, потім футболки, потім панами. От, це зараз такі є такі. Ну, те, да, що ви панами принесли, це якраз ті потреби, які на сьогодні дуже так, актуальні. Так, це те, що на сьогодні дуже актуальні. Ми зараз покажемо, якщо це на шолом, це так? Це на шолом. Кавер називається. Так. Так, ось він захищає кевларовий шолом від ультрафіолету і від перегріву хлопців, ну, того, щоб вони все чорні, сині, а цей колір, ну, і маскують. Тут спеціальні стрічечки, коли можна вставляти гілочки, щоб людина стає кущиком і стає непомітним. Ну, зараз ми покажемо ближче, як це виглядає. Ну, сюди можна не тільки, може якісь там щось ще. Шматки тканинки ми передавали. Хлопці ж можуть так, і боєприпаси якісь сюди позатихати, я думаю, теж. Тобто, насправді, може бути призначення яке завгодно, і тут теж ми бачимо, що так продумано. Ну, це був якийсь примірник, чи ви щось могли додати свого? По каверу була викрійка на листочку А4, дівчата з нами поділилися. Я її оцифрувала в автокаді, зробила ну, трошки менше, придумала технологію, як його пошити, ну, того, ну, показала, який він має бути на фотографії, і ну, вже самі придумали, як пошити. І нас проконсультувалася дівчинка Людмила Рименюк з Кропивницького, вона теж є для військових, і, ну, в принципі, весь всі майстрині, кравчині України об'єднуються і допомагають один одному. Є дівчина, яка розробила лекала футболок, лекала тактичних рубашок, і можна їх завантажити собі, роздрукувати, навіть на звичайному принтері вдома, і шити, кожна майстриня може сама вдома шити. Ну, так. Тобто, ну, хто вміє, і тканина коли є. Так, так. Справді, є те, що дають, так, ну, те, що хлопці отримують, от, як військові, як військовослужбовці, як солдати зараз. А є ще те, що дуже треба, просто необхідно, а його немає. Форма є нібито, так, але за розміром вона не підходить. І десь зіпсувалася, вже іншу не дадуть. Так, ми так, теж знаємо, так, що є таке. Багато хто з хлопців за свої кошти купує, і родини допомагають, і волонтери таке. Також. Тому що, ну, справді, така ситуація. Так. Це на сьогодні, і це завжди так було. Ну, ось так. Маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Але треба виходити з ситуації і допомагати ж хлопцям, тому що ми розуміємо, що вони стоять і їм треба мати захист. Так? Треба щось, щоб було. З приводу панам. Тут теж, мабуть, викрика була якась особлива, тому що панама може бути, як панама класична, звичайна, але тут вона якась інша. Як у нас з'явилася викрика панами? Я шила собі панаму із екошкіри жіночу. І тут треба швидко чоловічу. Почали шукати чоловічу, ніде викрійку не знайшли. Переробили ту викрійку жіночою і почали їх шити. А потім виявилося, що є технічні умови спеціальні для військового одягу. Я працюю інженером-геологом і думаю, мають бути якісь ДБН, якісь стандарти. Знайшли технічні умови, знайшли, і там були прописані розміри. Викрійки самої немає, а є розміри. Побудувала в автокаді, і от у нас є тепер по технічним умовам панама. Але вона трошки у нас не співпадає, того, що тут має ще бути окантовка. А так як і наші машинки битові, домашні, вони для суконь, для такого, то вони не беруть. Ну, тобто у нас, ну, якби була промислова машинка, воно б було прям ідеально все зроблено. А так, це якісь, мабуть, треба мати особливі знання, щоб це побачити, але насправді класна панама, я вам скажу. Да, ну, супер. Хлопці дуже її хвалять, і їм дуже подобається, що ми ставимо туди ці кнопки. От, кнопка. От, я про що кажу, що тут, може, так їх і немає в технічних умовах, але цього немає. А ви додали якраз те, що я не бачила, що я теж бачу теж, як все
є, так, які є панами, то ось такої я не бачила. Це ваша вже задумка. Це класно, що ви змогли зробити. Це дуже зручно. Можна її причепити, хлопцям, не треба її там загортати так, якось. Так. Ось, і все. Вона вже буде захищати від сонця, ти її відкрив, і ти вже можеш використовувати її трошки інакше за призначенням. Так. І ось таких є кольори, це ж правді треба десь за щось купити, це все треба мати, ну, кошт і все решта, і на нитки, на все, на обслуговування машин також. Так, взагалі, ну, нам допомагають друзі, ми їх називаємо друзі швейної роти, також нам Сашко допомагав, про якого я розповідала, він нам на початку дуже багато тканини закуповував, а зараз ми там, банка в нас є, на Монобанку є банка, і там наші друзі швейної роти скидають гроші, і за що ми купляємо тканини і шиємо. Так, ще дівчата майстрині влаштували благодійний марафон, благодійну лотерею, надали свої лоти, там з бісеру прикрасок, якісь там сорочки, футболки. У нас від нас був лот футболочка жовта з принтом патрон, пес Петром, ну, по напці калош. І вона, ну, така, і вона така сонячна, була така гарна. І всі отримані кошти з тої лотереї також переходять на, ну, перші три лоти були, це на Байрактар збирали дівчата, зібрали 10 тисяч гривень. А зараз збираємо на тканину для пошиву одягу військовим, головне для поранених, бо зараз дуже багато поранених в різних містах України. Нам, ну, ми в Дніпрі допомагали і в лікарні Мечникова, і в госпіталі, і, ну, все, що там могли пошити, все віддавали. А до нас почали звертатися з Харкова, з Києва, з Миколаєва, з Полтави, і кажуть: дівчата, допоможіть, чим можете. І ми почали шити одяг для поранених, і розуміємо, що самі не справимося. Пишемо: дівчата, допомагайте. І у нас вже більше 15 майстрів, ну, загалом в Дніпрі в швейній роті вже більше 35, десь вже скоро до 50 дійдемо, хто допомагав. Ну, ви ж в одному приміщенні вже тепер не можете, ну, бути. Ну, по черзі. Ну, да, там змінюєте себе. Да, хтось приходив на день, хтось приходив на дві годинки допомогти, хтось вдома бере, шиє. А хтось, от як ми з Мариною з самого початку, всі 4 без місяці. Без вихідних. Так, було також і без вихідних працювали, і бо дуже треба. І, наприклад, ще згадала про цей кавер. Чого ми почали його шити? Того, що нам написав Нікіта, солдат, ну, не знаю прізвище, він нам написав: дівчата, ви кавери можете шити? Кажемо: ні. Каже: мене через 3 дні буде йти відправка, треба, дуже треба, пошити, будь ласка. І кажу: так, ну, я щось, ну, думаю, ладно, візьмемося, давай, один пошиємо. Один пошили, а потім він каже: а можете три? Три пошили, відправили, ми встигли. І дуже сподіваємося, що йому воно все дійшло. І До речі, з приводу відправки, і щоб хлопці отримали, ну, в який термін, це ж теж зараз це може бути, а може і не статись так, щоб хлопці, ну, отримали вчасно. Взагалі до нас звертаються волонтери, які співпрацюють з іншими волонтерами, які їздять на передову. Тому ми взагалі через них це передаємо. Дуже часто самі хлопці до нас приїжджають, ну, тобто якийсь там один хлопець від якогось підрозділу, він приїжджає і забирає то, що потрібно для свого підрозділу. У них там є якісь свої схеми переміщення, тому може якісь... Тобто ви впевнені, якщо вам кажуть, є запит, так, то ви впевнені, що точно він дійде вже туди, куди треба. 100%. З приводу лікарень і одягу для поранених, то що треба? Там же зовсім не треба вже нічого камуфляжного, треба щось треба, таке, мабуть. Щоб, ну, футболочки з широкими головинками, щоб можна було одягти. Зручно зняти, так, вдягти. Так, ну, можна розвернути. Так, ось такі, так. А давайте покажемо, як це буде таки виглядати. Це нам дівчата надавали тканинку. Чудові футболочки, м'якенькі, це так, натуральна. Да, натуральна тканина. Да, ми вирішили купляти різні яркі, яскраві кольори, бо хлопцям від хакі, мабуть, вже та трошки звичайно, тошно. Звичайно. Тому всім пораненим ми такі. Там з нас ананасиками були. Там, такі цікаві. Дуже приємні кольори. Я думаю, що це буде сприяти швидшому одужанню хлопців. Так, а ще треба ось такі труси, нагальна потреба для поранених, у яких стоять апарати Елізарова, які не можуть ставати. Тобто вони тут на зав'язочках, вони розщибалися, їх дівчата, зав'язали. Які ви молодці, ви собі не уявляєте. Це настільки зручно, це так потрібно.
І справді завжди так було, завжди для поранених оці всі потреби, ну, вони дуже потрібні. І ми знаємо, як це важливо, коли приїжджає він в інше місто, зовсім ніхто його не знає, немає родичів, немає нікого. І коли з'являються ось такі хоча б, ну, такі речі, які допомагають, які зігрівають, він знає, що це пошито дівчатами, так, які цінують усе, що зараз відбувається в Україні. І справді, ну, тут без сліз просто не можна говорити, ну, це так. Це дуже зворушливо. З приводу, ну, того, що треба, ми можемо зараз звернутися до тих людей, які нас дивляться, і, можливо, хтось захоче також взяти участь у тих акціях, які ви пропонуєте. Можливо, треба ще робочі руки, можливо, речі потрібні. Ну, так, тканина – це обов'язково. І, може, є в когось ще нитки, чи що вам треба. Дівчатка, звертайтеся, я дуже сподіваюся, що буде зворотній відгук. Шановні мешканці Дніпра, майстрині Дніпра, якщо у вас є часта нагода, запрошуємо вас до швейної роти. Ми працюємо у центрі міста, біля Дніпро-арени. Можете до нас приходити. Також нам потрібно, що, Ксенія, скажи? Нам потрібні тканини, голки, так, ну, тканина для трусів з зав'язочками і для сімейних трусів потрібні бавовна. Так, дуже багато у кого є вона в шапах, ми вже знаємо, нам так. Дуже багато приносять. Там дівчинка приносила навіть посах своєї мами, каже, лежав, чекав, поки я пошию щось. Ну, мама казала, вже каже, це бери, це для дуже хорошої справи, і то нам то підходить. Треба колір на футболки, на там, трикотаж на шорти, дуже матеріали, так, дуже потрібні матеріали і допомога майстринь, тобто можна приходити до нас. Допомагати ручками. Да, а можна брати додому клій і шити вдома. Ну так, це якщо люди можуть, знають, вміють, є обладнання якесь, ну не якесь, а яке потрібно. То... Ну так, може на годинку хтось зможе, може на дві. Тобто годинки, все, ви вже, я думаю, вирішите і розберетеся там на місці, як саме і що треба. Але те, що ми все це можемо робити разом і те, що так люди об'єднуються зараз, ну це такого великого важ. Вартує. Дівчата, ну що ж, ми все показали чи ні? Ось мені здається, щось тут ще не показали. Балаклавки там у нас ще є. Ще є балаклави, ну ми ближче покажемо, бо це теж потрібно хлопцям. Ось такий літній варіант. Так, це літній варіант, ось. Він також з бавовни. Тоненький, так, балаклава потрібна також. І ми бачимо, як професійно дівчата ставляться до поставленої задачі. Ми бачимо, як вони все це відшивають. Ми зі зворотнього боку навіть вам покажемо. Подивіться, настільки все це охайно, професійно і дуже класно зроблено, з великою любов'ю. Ну і тут так жовто-блакитна така стрічечка також є на цих балаклавах. Ну це ж теж час, це все вимагає великих зусиль ваших, так? Продумати, прошити і все це зробити так, щоб воно виглядало на всі 100%. Ну з такою силою, дівчата, тут сумніватися ми не можемо ні в чому, так? Ми будемо завжди разом і будемо, звичайно ж, розуміти, що українці – велика єдина нація. Дуже дякую вам, дякую, що ви цим зараз займаєтесь і вкладаєте стільки свого часу, вкладаєте свої сили, і що ви спромоглися, що ви це зробили, і зараз так в таких об'ємах це робите. І це все дуже потрібно, необхідно, і кожного разу ви щось розробляєте нове. Ну, це дуже добре. У нас дуже хороша мотивація. Ми дуже хочемо перемогти. Ну, і все заради перемоги. Ставимо. Тоді так, дівчатка, від вас ті побажання для українців. Будь ласка. Шановні українці, я бажаю всім перемоги, бо це найголовніше, що в нас зараз. Потім ми побудуємо нову країну. Тому перемагаємо орків, йдемо до перемоги, і в нас буде щастя. Так, будь ласка. Єднання українців зараз найбільша, найцінніша річ, яка є. Ми це відчули у швейній роті. Зараз відчуваємо з майстринями всіми, хто зголосився шити для поранених хлопців. Дуже дякуємо всім, хто долучається, хто нас підтримує, хто
наш тил, наших рідних, того, що це дуже важливо. Також, щоб ми могли робити це, допомагати нашим хлопцям, нас підтримують наші рідні, дуже і друзі. Дякуємо всім, дякуємо українцям за те, що ви такі класні. Дівчатка, ну що ж, справді, ще раз повторю, що це така величезна сила, коли все разом і коли ми це відчуваємо. Тому дуже дякуємо вам, тому продовжуємо все робити до того часу, коли це потрібно буде. Звичайно ж, єднаємося. Так. І зустрінемося, я так сподіваюся, з вами ще не раз і з іншими темами, з іншими варіаціями, які можуть бути, можливо, в мирному житті. А ми з вами зустрінемося вже за декілька хвилин. Не перемикайтесь.